І ще одна неспокійна ніч в Україні. Сумщину росіяни атакували шахедами. Сили оборони збили 12 дронів камікадзе, які цілили по енергетичній інфраструктурі. А на Харківщину ворог знову спрямував керовані авіабомби. Більше про наслідки ворожих атак готові розповісти кореспондент КТСН. В Сумах працює Оксана Солдовник. В Харкові Вікторія Стрільцова. Звідти і почнемо. Віко, отже, що тобі відомо про влучання в Золочеві цієї ночі і про потерпілих у Харкові? Адже от знаємо, що кількість поранених після учорашніх ударів теж зростає. Вітаю, колеги. І, власне, на місцях вчорашніх влучань від ранку кипить робота. Тут, наче, цілий мурашник. Волонтери, комунальні служби, працівники ДСНС – усі допомагають людям, чиї квартири вчора постраждали внаслідок удару. До будинків весь час підвозять та підвозять плівку. Чутно, як розрізають панеру, аби законсервувати цей будинок. І, власне, авіабомба влучила просто під вікна цього житлового будинку. Це сталося вчора о 2-й годині дня. 16 людей отримали поранення. Здебільшого у них легкі осколкові поранення. Втім, двох місцевих довелось ушпиталити. Це 18-річна дівчина та 35-річний чоловік. У обох стан стабільний, кажуть медики. Втім, поки чоловік перебуває в реанімації. Також одна з авіабомб вчора влучила просто в житловий будинок, в приватний будинок. Його частина перетворилася на руїни. На щастя, в той момент вдома нікого не було, а ось їхні сусіди і досі не можуть відійти від переляку. Тиск піднявся, нерви. Саме сиділа біля цих вікон, а потім пішла на кухню. Це і врятувало. І як бахнуло, я думала, що все, будинку немає. На щастя, тільки вікна. Тільки встигли з собакою погуляти. Одна пролетіла і чутно ж було. Я кажу, тікай, Жорик. Воно як бахнуло, двері відчинив, запустив його. І тут знову зашуміло і одразу бахнуло. Вікна розлетілися, штукатурка зі стелі впала. Росіяни щодня атакують Харків та область керованими авіабомбами. Під масованим ударом цієї ночі опинилося і селище Золочів. Там масштабні руйнування. Пошкоджено будинок культури, суд, селищну раду, дитячу спортивну школу та ще з десяток приватних будинків. Уламкові поранення отримала місцева жінка. А які наслідки атаки на Сумщині? Оксана, тобі слово. Вітаю, колеги. Ніч дійсно видалась у нас і неспокійною, і безсонною. Рівно о півночі росіяни почали масовану атаку дронів на Сумщину. За даними повітряних сил, ворог запустив по області 13 шахедів, 12 з яких збили наші мобільні вогневі групи. Дрони заходили трьома групами і упродовж 2 годин. Особисто я чула 2 потужні такі вибухи, після яких відразу зникло світло у Сумах, а також у населених пунктах Сумського, Охтирського та Романського районів. Укренерго повідомило, що це був пошкоджений високовольтний об'єкт, і відразу по завершенню повітряної тривоги енергетики приступили до аварійно-відновлюваних робіт, і вже о 4-й ранку, принаймні, частково електроенергію було відновлено. Наразі об'єкти критичної інфраструктури перевели на резервне живлення. В деяких мікрорайонах поки що відсутнє водопостачання. Ну і за даними Міненергетики, без електроенергії тимчасово лишилися близько 100 населених пунктів області, а це понад 400 тисяч споживачів. Ну, наразі бригади енергетиків працюють над поетапним відновленням електропостачання. Відомо, що під час цієї повітряної атаки одна людина зазнала поранень. Ну, і зважаючи на таку досить напружену ситуацію у місті, згідно рішенням техногенно-екологічної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, від сьогодні і до кінця тижня навчальний процес у всіх освітніх закладах міста буде переведений у дистанційний формат. Ось така ситуація у нас, колеги. Дякую вам, кореспондент КТСН Оксана Солдовник, Вікторія Стрільцова про ворожі удари по Сумщині та Харківщині.